У Петровщині запобігли вчиненню терористичного акта неподалік обласного центру. Оперативники упіймали чоловіка, який посеред поля намагався закопати потужний арсенал зброї та боєприпасів. Коли зловмисник поклав до схованки останнього гранатомета і почав усе прикидати землею, його затримали. Хто ця людина? Де пройшла диверсійний вишкіл? Які саме об'єкти мала знищити? Правоохоронці поки що не розголошують. Лише додають, кількість вилученого арсеналу вражає. Изъяли около 4000 патронов разного калибра, гранаты F1 в количестве 20 штук и запалы к ним, РПГ, а также тротиловые шашки. По данному факту следственным отделом открыто уголовное производство по признакам части 1 статьи 263 Уголовного кодекса Украины.